Тобто, як відомо, акція триває від 2016 року, від вересня місяця, акція «Папа для України». І зараз, на даний момент, відбувається другий етап, який розпочався в вересні 2017 року. На даний момент, можна сказати, що йде вже такий кінцевий етап тривання цієї акції, яка мала на меті насамперед, щоб дійти до найбільш потребуючих постраждалих внаслідок війни, з конкретною допомогою, не тільки матеріальною, але передусім, щоб людям допомогти відбудувати їхню вартість, їхню тотожність, також і таке відчуття, що вони не є залишеними чи забутими, особливо через нас церква. От це церква, це маю на увазі всіх тих, які до цієї акції приєдналися завдяки своїм пожертвуванням, а також і молитвам. На даному етапі реалізується дуже інтенсивно зараз такий так званий зимовий проєкт, який мав на меті забезпечити, особливо в таких складних умовах на лінії розмежування, людей теплом. Насамперед поставити котли там, де була потреба, де немає можливості постачання газу, але також і забезпечення пальним. Тобто це насамперед найбільша кількість, напевно, брикети, але також і дрова, і вугілля. Відбудування будинків, тобто забезпечення те, що необхідне, щоб будинок, ну, був пригідний до життя, щоб там можна було прожити і, ну, прожити зиму. Дуже багато зараз реалізується теж в рамах акцій проєктів продуктових, де постачається харчі, особливо там продукти, там, де немає магазинів. А там, де є магазини, то людина отримує так звані продуктові ваучери, завдяки яким може йдучи в магазин сама вибрати ті продукти, які їй, ну, не знаю, до вподоби чи найбільш потрібні. І також думаю, що великим успіхом є медична сторона, тому що ми не тільки багатьом лікарням допомогли закупити обладнання, але дуже велика кількість людей, особливо зараз протягом зими, отримала і можливість лікування, але теж медикаментами. Тобто конкретні рецепти, які вони отримували від лікарів, були реалізовані, і люди могли завдяки цим рецептам полікуватися і повернутися до нормального стану життя. Для мене особисто найбільш таким радіснішим моментом було те, що і є те, що ми під час цієї акції змогли дітям дати нову надію. Навіть зараз, будучи в неділю, тут в Карпатах, в Яблуниці, де є один з осередків Caritas Spes, такий осередок також під Житомиром. В Житомиру Заречанах протягом зими від грудня по сьогоднішній день теж виконував таке завдання, і під Києвом лісова застава. Так що можна сказати, що кожного місяця близько 300 дітей в тих трьох осередках мало можливість перебувати. Там була спеціальна програма, є спеціальна програма. Тож вони мали можливість отримати допомогу матеріальну, психологічну. І, ну, для дітей це є, ну, просто зовсім нове життя. Власне, в неділю я відвідав Яблуницю, і радість цих дітей, ентузіазм і така насправді відкритість, дитяча відкритість показує, що, ну, це є наше майбутнє. І навіть якщо зараз ці діти, на жаль, знайшлись в цих умовах війни, є все ж таки надія, що ми зможемо хоча б такими дрібними актами, не знаю, навіть допомоги відносно цих дітей поміняти, дати їм надію, що життя буде інше. На це теж маємо надію, що воно поміняється. Тобто наша допомога від Римо-католицької церкви в рамах акції «Папа для України» була в кількості 16 мільйонів євро. Тобто це є значна сума, але це зовсім не є велика сума, якщо подивитись на ці потреби, які дійсно є зараз на Сході. Не тільки на Сході, але навіть посеред тих людей, які змушені були покинути свої домівки. Протягом цих 2 років ми змогли допомогти, мені здається, десь біля 700 тисяч людей цю допомогу відчули конкретно в різному вигляді. Чи це продуктами, чи це медичними, чи це одягом, чи це, ну, пальним, чи, ну, тобто
І ця допомога є різна, тому що вона є дуже персональна. Це не є так, що ми просто завозимо в якусь місцевість те, що маємо, і роздаємо, так як переважно це роблять якісь там інші фонди. Це я, будучи на сході, теж це помітив. Тільки ми досить йдемо так, якби, ну, керуючись потребами, тобто даємо те, що найбільш необхідне, щоб людина могла, ну, прожити, щоб могла, ну, цей час важкий для себе, ну, принаймні в тих мінімальних умовах, дійсно гідно якось відчекати чи дочекатися цього миру. На даний момент, це вже є завершуючи етап, то практично всі гроші вже є зараз задіяні, або проекти є в процесі, відбуваються другі транші, проплачуються. Є також на даний момент досить живим такий індивідуальний проект, він не має якоїсь, може, високої квоти, але ми індивідуально розглядаємо, наприклад, такі родини, які цю допомогу потребують і які не підпадають під жодну якусь там тих програм, які були реалізовані протягом тих 2 років. І це теж є для мене можливість з тими людьми зустрічатися особисто, бачити, в яких умовах вони живуть, теж відчути те, що вони переживають. І теж ми кожну окрему родину чи людину, яка нас звертається, розглядаємо індивідуально. І ці допомоги дуже часто відрізняються навіть і кількістю, і формою допомоги. Це все залежить від того, дійсно, в яких умовах люди проживають і які потреби мають. На даному етапі те, що я згадував, діти, які є в нас зараз, в наших тих таборах відпочинку, завдяки Карітасу і лісовій заставі, ми спочатку концентрувалися більше на Луганській області, тому що, власне, там цей район, починаючи від Сєвєродонецька до станиця Луганська, дуже часто було, ну, мало таких реалізованих проєктів, а дуже багато, власне, там є і шкіл, інтернатів, чи дитячих садочків. І щоб насамперед, власне, там дати можливість тим людям, родинам, а також дітям відчути цю допомогу. Але, наприклад, на даному етапі ми маємо дуже багато дітей з Маріуполя, самого Маріуполя, з Волновахи, з Мар'янки. Тобто тут це ці райони, які були більше, ну, скажімо так, під загрозою, відчули цю загрозу війни. Також були діти і з Слав'янська, з Краматорська. Тобто можна сказати, що протягом цього зимового періоду практично зі всієї лінії розмежування діти мали можливість. Тобто ми звертались до різних шкіл, інтернатів, щоб така допомога могла бути зреалізована. Тобто на даному етапі в нас є заплановано 15 березня зустріч з Папою Римським відносно цієї акції, щоб здати такий, можна сказати, звіт з того, що було зреалізоване, яка кількість людей отримала допомогу і в якому, яка ця допомога була. Тобто, що папа мав свідомість, і, ну, і теж представити, яка сьогодні ситуація. І це така зустріч, може, має вимір більш такий формальний, щоб дійсно, ну, просто здати звіт з нашої праці, але також і щоб ми, ну, папі показали теж, що було доконане. Натомість потім, вже після завершення всього, я думаю, що ми зробимо більш таку, це вже буде наша ініціатива, щоб ми зробимо такий дуже, ну, загальний звіт. Ми хочемо подякувати папі, відправити теж певну делегацію, щоб подякувала в імені всіх тих, які отримали цю допомогу. Але теж хочемо зробити такий журнал в паперовому вигляді, щоб його теж розіслати по тих дієцезіях, по тих місцях, де були збирані ці пожертвування, щоб ці, які безпосередньо були задіяні, щоб вони теж побачили, куди ці їхні пожертвування потрапили і яка допомога за ці їхні пожертви була звершена. Тобто, щоб це був такий діалог і щоб ця допомога, ну, була, ну, дійсно так, вийшла світлоденне, щоб можна було і побачити, і оцінити також.